11 травня відкрилися для миколаївців центральний міський стадіон та стадіон спорткомплексу «Зоря». Про це напередодні повідомив у соцмережі «Телеграм» міський голова Олександр Сінкевич. Миколаївець Олег займається марафонським та напівмарафонським бігом. Старається тренуватися двічі на тиждень. Вчора я почув інформацію керівників міста, що відкриються двері стадіону з проспекту Центральний, а також службового входу. Я завжди забігаю службового входу, мій напрямок завжди знамиво, це розмінка, а потім на стадіоні завжди в мене була вже робоча обстановка, робив я відрізки або якісь певні завдання, готувався до певних своїх стартів. Сьогодні 8 часов вже дедушки і бабушки почали заходити. Потім от этот новий вид бігу з палками вже сьогодні теж люди. І коляски з мамами, які прийшли погуляти. Володимир Косе говорить, що 2022 року сюди 4 рази прилітали російські ракети. Люди, сотрудники убирали, чистили. 5000 кирпичей було на полі там, все руками убрали. Начальниця управління з питань фізичної культури і спорту Миколаївської міськради Ірина Бондаренко говорить, що було багато звернень від миколаївців до міської влади з проханням відкрити спортивні споруди. 1 березня відновили заняття у частині спортивних шкіл. Тепер стадіони стали доступні для усіх містян. Важливою умовою є наявність на відстані не більше 500 метрів укриття, до якого спортсмени та відвідувачі стадіону можуть прямувати у випадку повітряної тривоги. По центральному міському стадіону це університет кораблебудування, а по стадіону СК «Зоря» знаходиться укриття на 150 осіб в самому приміщенні спорткомплексу. На території комплексу «Зоря» триває прибирання та облаштування. Ще видні наслідки прильотів ворожих снарядів. Були в кришу прильоти, на майданчику, на великому було 8, криша була пробита в нас. Лавки побиті. Лавки ми не відорієнтували, тому що треба їх міняти, але вони ще можуть послужити. До повномасштабної війни, каже Віталій Волков, щодня приходили до 500 містян. Позайматися на тренажерах, побігати, погуляти з дітьми. І сьогодні ми зустріли мам з маленькими дітьми, які розповіли, що дізналися про відкриття стадіону з повідомлення міського голови. Раніше ходили сюди, відпочивали ще перед війною. Дізналися з телеграм-каналу про те, що буде відкриття, тому прийшли з дітками для гарного проведення часу і відпочинку. З народження старшого сина кожен день на площадці гуляли, аж допоки не почалася війна. З двома дітками тут дуже класно гуляти, бо територія огорожена і вони ніде не убігуть від мене. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.